На дни шесть есть. На дни шесть есть. Привет, друзья, канал Досвящен на звездочку, Тюнчик. Короче, приехала мы на рыбалочку на одном из заливов Киева. Чипит Киевом, короче. Ну, будем начинать с судака, напевно, а потом будем, может, пробовать и на гирлянду. Подивимся, что сейчас. Так что, что ж, пробуем. Поехали. Вот ты так подсек. О, бля, спочину. Блин, ну так дивно хорошо, я тебе говорю. Вот такой криминальный. На первый. На первый есть. Значит, присутність есть. А я как раз на тебя повернулся, дивлюся, рука уже выше головы. Так, это уже хорошо. Ну яд. Хорошо. Что ж, друзья, по снастях. Давно купил, тоді вона гривню 200 стоила. На куринях. Ось на такий вибік. Хтось там питав. Короче, китайський. На Алік зайдіть, там їх вибор. Хватає. Що, Ігор одного підняв. Пробуємо, короче. Сіні. Зараз будемо підбирати якусь. Интереснейшую приманку, я там новенький спит заказал, ютчики. Что ж ты так пугаешь? Всех рыбаков испугал. А я сам испугал. Аж з ящика підскочив. Вот, бугорок, які подбіг. Так, ну, на такий попробуємо. Що він нам скаже? Ну що, друзі, вже з годинки півтори рибачимо. Ігор в ту кучу побіг. Перед цим він два взяв. Пока що глухо. Ставились по копедика, як то кажуть в народі. Зараз на нього будемо пробувати. Ну, кльов був. То вже хорошо. То, що у нас було, то ладно. Що зараз будемо шукати далі. Тут так нахило поколупали. Ну, конечно, на камеру не видно. Провіримо, що тут. Як було б хорошо. О, там посвітить. Не так куча проводів на собі. Я думаю, ще тут багато луночок-то. 100% його тут шукали. Попробуємо. На голубенького. Що він нам скаже. Так, візьмемо. Что у нас? Что-то на 9 метра есть. Дуже маленький слой. Але 12 метров. Ладно, сейчас выставим. Возьмем гирлянду, попробуем. Вспоминать надо, як це на неї рибачить, друзі.
обувь. Пусто. По нулю. Ну, таке щось на чотирьох. Єлі-єлі, ну це не стає. Хотя, ладно, шукаем дальше. Не видно ни хуя. Видно. Да, ну. Сейчас должен порядок пойти. Чуть опустилась. Все, до новых встреч. Все. Все, перекрыли, по идее. В прямом эфире, да? Да, чтобы еще сейчас такой, знаешь, загиб или остановка вообще была бы жива. Да, чтобы я по лобби получил. Не получишь, я один хуй вверх. Вверх. С этим, с выходом направо. Четко видно, як чорти играють, да. Рич. Ну. Подожди. Що? Замер. Все твоє. Сука, все моє. Где? Особливо, ну нічого. Короче, обходили, білої риби нема. Зовсім. Я на годину 2.5 тинялись. Короче, будемо спиратись до вечора на судака. Хай подивимося, що все вийде. Твою мать, блять, облет! Що случилось? Облёт отрезал. А что было? Да что, рыба была. А, ну тогда я. Баровый центр леса, сейчас я буду делать. Если было изначально, рыбой. Вова, аккуратно, лёска. Бля, еле тащу уже его, бля. Подожди, не спеши, не спеши. Погор? Да на классику. Я на такую целый день ловлю, нифига. Надо поверить снасть. О, блядь. Вот это дерево уже классику говорит. А вы говорите, блядь. Пристреливался, да? Ты бачишь? Я ще даже и поклевки не бачу. Я никому не говорю. Чи може обрубати його? Короче, ну що, друзі, геймовер по рибалці. Оце якийсь трешак. Я взагалі кльова сьогодні не бачу. Один там щось підсіпало, щось непонятно що, і все. Хлопці рибу бачили, кльов бачили. Короче, собираємося, бо ще треба додому доїхати, дойти до машини, як мінімум. Короче, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде в Україні. Побачимось на рибалці.